оцінюється водойми по різних критеріях. Перший критерій – це видове різноманіття. Другий критерій – це значення для збереження популяції мігруючих і зимуючих птахів. Більше 20 тисяч особин може бути на водоймі одночасно. Ну і там ряд інших критерій. Ну, основні – це біологічне різноманіття і чисельне багатство птахів. Це міжнародне визнання. І це міжнародний природоохоронний статус. Зараз фактично вже маємо приставку. Не просто водосховищ, а водоболотне гіддя міжнародного значення. Це саме стосується Дністра, межі Галицького району. Далі, звичайно, є можливість звертати увагу на збереження, відтворення і раціональне використання цих водойм із залученням міжнародних грантів, інвестицій.